Комітет соцполітики має очолювати опозиція, а голову комітету слід узгоджувати із профспілками. Про це заявив народний депутат Сергій Каплін. На його думку, влада буде намагатися обмежити соціальні гарантії населення. Натомість головними завданнями комітету соцполітики мають стати збільшення прожиткового мінімуму, перерахунок мінімальних зарплат і пенсій, а також перегляд обсягів соціальної допомоги. І повірте, наскільки, незважаючи на те, наскільки вдалим був вибір українців, коли голосували за президента, за парламент, все рівно ця влада буде намагатися зекономити на простих людях. І для того, щоб цього не відбулося, посаду керівника Комітету з питань соціальної політики і бажано більшість у Комітеті соціальної політики потрібно віддати опозиції. Опозиція в даному випадку, очолюючи комітет, повинна бути тією щукою, яка має стежити за тим, щоб не дрімав карась.